Бельгієць українського походження Назар Черепанин допомагає шукати автомобілі для військових у Тернопільському благодійному фонді «Колеса перемоги». Переважно, розповідає, машини купують у Великобританії. Нещодавно звідти чоловік привіз для бійців 4 позашляховики. Середній автомобіль, який ми купляємо, якщо ми говоримо про отакий 4х4, повнопровідний, десь зараз за 7-7300 тисяч доларів можна купити. І це враховуємо всю вартість, тобто від А до Я, від купівлі у Уельсі, де ми більшість наших автомобілів купляємо, разом з транзитом в Україну і з ремонтом тут в Тернополі, до доставки на передові лінії. Чоловік 2 місяці волонтерить у цьому фонді. Каже, покинув роботу в бельгійській IT-компанії, щоб допомагати українським бійцям. Зараз, каже, планують благодійний автопробіг Європою. Нам, власне, вигідніше для України збирати кошти не в українців, які вже і так мають багато проблем, а от, власне, в європейських інституціях, в європейських компаніях, в наших знайомих. То ми купимо, як ми завжди робимо, у Уельсі машини, швидкі машини, пікап машину, так як зараз. І будемо ними їхати по всіх тих містах, по всіх тих країнах, щоб трошки, звичайно, теж людям показати, що ми робимо. Будемо намагатися, щоб теж в нас якоїсь гуманітарної допомоги трошки було, щоб ми теж показали, чим ми займаємося поза машинами. І будемо збирати кошти. З 2014 того року благодійний фонд «Колеса перемоги» передав українським бійцям понад 200 автомобілів, розповів керівник фонду Ярослав Колодій. За його словами, гроші на придбання авто дають волонтери. Донори з всього світу на сьогоднішній день присилають кошти. Це питання довіри. І автомобілі ми купуємо в Великій Британії переважно. І з автомобілі з лівим кермом, ті, які дають можливість, перепрошую, з правим кермом, ті, які дають можливість, що багато москалів, вони не знають про те, що автомобілі в Європі можуть бути з правим кермом і там стріляють в ліву сторону. Це ті автомобілі, які рятують життя хлопцям. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.